Добрий день, ми з Долини. Минулого тижня ми започаткували таку рубрику інформування Долинського відділення поліції, громадськості Долинського району про ситуацію криміногенну, яка склалася у нас за тиждень. Ситуація на даний час на території Долинщини криміногенно стабільна. Що стосується динаміки, динаміки мається на увазі в реєстрації, внесення відомості до ЄДР чи складання адмінпротоколів, тобто то немає росту, то це свідчить про стабільність, скажімо так. Зареєстровано 144 ЄО, тобто було 144 звернення громадян різного характеру. Унесено відомості до ЄРДР по двох зверненнях, тобто це по тілесних ушкодженнях, стаття 122, частина перша. І ще один факт, який я не хотів би озвучувати, ви в ближчому майбутньому, напевне, будете чути і будете свідками тих подій, які будуть відбуватися, як будемо документувати певну категорію певного кримінального правопорушення. Також складено 13 адміністративних протоколів, з них 5 за статтею 130 КУПАП, тобто це перебування за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Всі ці матеріали належним чином оформлені, будуть направлені, які вже відправлені, направлені, які ще допрацьовуються, будуть направлені до Долинського районного суду для прийняття рішення згідно з чинним законодавством. Хочу наголосити, користуючись нагодою, не можу зрозуміти тих людей, які зараз в цей час, коли йде війна, коли йде наші хлопці там воюють, покладають своє життя за нашу державу, як можна вживати алкоголь, сідати за кермо в такому стані. Ви якщо не думаєте за себе, значить подумайте тоді за інших громадян. Ви можете стати учасником дорожньо-транспортної пригоди. І тими своїми діями, я рахую на даний час умисними діями, нашкодити іншим. Для мене важлива думка громади. Тобто я залишу електронну пошту. На цю електронну пошту ви можете надсилати максимальну інформацію, свої думки, побажання, чи ви задоволені роботою поліції, і що би ви хотіли, щоб всі ситуації змінилися. Тільки було одне звернення за тиждень, ми на нього відреагували, надали там інформацію, яка потрібна. На даний час я хочу почути думку кожного з вас. Повірте, вона буде врахована і буде терміново втілена в життя. На основі вашої думки, на основі думки громадськості, ми будемо відредаговувати свій робочий день, свій робочий процес. Минулого ефіру ми зобов'язалися допомогти мешканцям Миколаєва знайти ту можливість, щоб допомогти людям, найменш захищеним верствам населення, допомогти водою. Тобто станом на сьогодні мною перераховано, чи це частина моїх коштів, частина коштів моїх знайомих, друзів, 60 тисяч гривень на Миколаївський епіцентр, з ними було домовлено, поспілкувалися попередньо. Вони закуплять 1725 пляшок води, ємкістю 6 літрів кожна, і доставлять від нас, від Долинщини, від Франківщини, від ОНП Івано-Франківської області. Спілкувався з мером. Мерія зобов'язалася та передати найменш захищеним верствам населення. В подальшому продовжуємо працювати в даному напрямку. Звертаюсь до небайдужих, хто там може внести свою лепту, значить, може там допомогти і продуктами харчування, всім необхідним, і засобами гігієни. Всім, що ви рахуєте за потрібним. І люди, які там воюють, для них це дуже важливо. Не дуже важливо, вони знають, що ми за них переживаємо, ми за них вболіваємо, ми постійно з ними, ми систематично спілкуємося на зв'язку, там, по крайній мірі, деколи підтримка отим добрим словом, чи якщо людина знає, що її тут чекають і за неї переживають, це дуже вагомий внесок в їхній психоемоційний стан. Щиро завдячний законослухняним громадянам наперед, за те, що розуміють, яка зараз ситуація відбувається в державі, які поважають себе і поважають ближнього. На всі запитання, які будуть надходити, як на електронну пошту, так і письмово, буду надавати максимально об'єктивну відповідь. Знову ж таки, зобов'язуюся щотижнево надавати
інформацію про нашу діяльність в повному об'ємі. До наступних зустрічей. Все буде Україна!